Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами знову програма «Інсайт». Це означає, що ми говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Попри тяжкий час, який ми переживаємо на дворі літо, це означає, що багато хто з нас задумується над тим, як з користю провести цей час. З духовною користю, з фізичною користю. І сьогоднішня програма є покликана для того, щоб допомогти нам зробити правильний вибір і відповісти на це запитання. Про літо, про заходи, які плануються, ми будемо говорити з Олегом Андрушківим, який є головою місійної команди «Нова культура». Олешко, вітаю тебе у нас в гостях. Вітання, Орес. Я би хотів, щоб ми розпочали власне з того часу, коли ти був останній раз, це було минулого року, так само на початку літа ти розповідав про різні можливості, як для дітей, молоді, так і для дорослих. Ось, і поділися, що вдалося за цей час зробити, що ви провели за цей рік і які були результати, які були плоди цього. Минулого року вдалося зробити з Божою допомогою все, що запланували. Ми зробили трилітніх табори, осінній табір, зимовий табір, ну і також лідерські школи, дві, які планували в Карпатах і в Брюховичах. Це літні, так. Окрім того, також ми робили акцент на дітях, стосовно таборів, так? На дітях, які живуть в областях, де є військові дії, на Сході, так? То мали хорошу дуже нагоду прийняти їх у великій кількості. Загалом за цей рік десь орієнтовно біля 350 дітей мали змогу побувати в наших таборах. От, і це така дуже хороша була нагода. Дуже класно було з ними познайомитись, загалом відчути їхню, скажімо так, їхню поведінку, їхній стиль життя, так, їхні переживання. От, тому це був такий дуже цікавий досвід. І маємо дуже хороші такі відгуки про те, як ці діти класно пережили цей час, відпочили, трошки забулися про те, що відбувається там кожного дня в них за вікном вдома. От, і мали нагоду трошки переключитися, познайомитися. І от пригадується також мені один відгук мами однієї, яка мені написала після табору. Я каже, що я хочу вам дуже сильно подякувати, тому що моя дитина вперше за час війни, це був осінній табір, вперше за час війни, тобто протягом півроку, мала нагоду вже нормально побути з собою, побути з іншими дітьми, відкритися, і вона мені про це все розказувала, ділилася. Тобто такі відгуки, вони справді мотивують далі це робити, цим займатися і продовжувати цю справу. Тому також плануємо цього року це робити. Табори називаються Alive Camp, так? Так, цей табори Alive Camp, основна ідея їх полягає в тому, щоби дати імпульс для молоді розвинутися в різних життєвих там компонентах, так? Тобто розвинути своє тіло, розвинути свій розум, свою духовність і свою душевність. Так, ясно, що там не прокачати, там я не знаю, Бог знає як за 5 днів, але просто дати імпульс, щоб вони мали змогу якби трошки це вдосконалювати. І, можливо, потім, як прийду додому, цим вже предметніше займатися і розвиватися. От. Окремий акцент в таборі робимо також на духовність, так? Оскільки ми позиціонуємо себе як християнський табір. От. І тому маємо там також духовні навчання для них. Зокрема, проводимо там такий курс РУАХ. Це курс на радісне, успішне, активне християнство, яке також ми мали вже про це передачу тут. Якщо я не помиляюсь, от, то кому цікаво з глядачів, може також переглянути про курс РУАХ. От, то років там, 3 тому, напевно. Напевно, так. Але ми робимо кожного року у Львові, кожного сезону, тому можна також підключатися до цього курсу. От, цей курс також дає дуже хороші плоди, адже, знову ж таки, побачили такий нюанс, що ті діти, які зі Сходу, та, тобто вони не є так, не ведуть таке, якщо, скажімо так, діти, бо нас беруть участь діти, як із Західної України, ті, які постійно там до нас їздять, також нові, які доєднуються постійно з наших терен, і також діти, власне, зі Сходу. То ми бачимо, якщо на Західній Україні діти звикли там ходити до церкви, це для них як традиція, як нормально,
нормальне, там говорити слава Ісусу Христу, слава навіки, то всі розуміють, як це. То, наприклад, для тих дітей ми там говоримо слава Ісусу Христу, а вони не знають, що відповісти. Так? Тобто це така їхня реальність, от, і це дуже цікаво для них, власне, познайомитися трошки з нашою, скажімо так, духовністю. І це також дуже хороші приносить плоди. Скільки років існує цей табір вже? Цей табір ми заснували, якщо не помиляюсь, в 2013 році або 2012. 10 років. Вже 10 років, так, стабільно ми проводимо. Розпочиналося все дуже гарно з Шацьких озер, з наметового такого комплексу, який ми там вже розробили. І маємо такі склади. На жаль, вже не проводимо цей табір в Шацьку, тому що там доволі близько до наших північних сусідів, які також не дуже добре себе поводять, так, в контексті війни. І тому ми зараз локаційно організовуємо це в Карпатах і поблизу Львова в Брюховичах. Дуже гарні локації, дуже багато сосен, свіжого повітря, класні поля, футбольне, волейбольне. Тобто на цьому таборі, як я вже сказав, ми говоримо про духовне, ми говоримо про душевне. Тобто люди, діти мають можливість знайомитися, ділитися, говорити про те, що вони відчувають, що переживають, що їм подобається, що не подобається. Тобто це все, що ми говоримо, навіть духовно, вони мають змогу там сказати свою думку, що я в це не вірю, мені це не подобається, я привик жити так. І це дуже правильно і дуже корисно вміти висловлюватися і говорити свою позицію, свою думку. Тому ми не хочемо на таборі когось там переламати, зламати там умовно духовний хребет, і що ти маєш вірити так, ти маєш ходити до церкви туди. Зовсім ні. Ми ділимося цінностями християнськими, ділимося своїм життям, а приймати це чи не приймати в життя, це вже вони обирають і вирішують. І це дуже важливо. Також розвиваємо тілесний акцент. Тут це, що я говорив, що ми маємо кожного дня футбол, волейбол, змагання, окремі там змагання маємо такі цікаві, коли граємо в футбол, аніматори проти учасників. Це під кінець табору, дуже цікаво і захоплююче, коли вони збирають свою команду, ми свою, і там починаємо рубатися один проти одного. От, і окрім цього, також маємо таку, само собою, на таборі розважальну програму. Це є різні дискотеки, перегляд фільмів, може бути якась така цікава молитва неординарна, і багато-багато кого іншого, конкурси, змагання і так далі. Тому програма загалом дуже насична. Ми намагаємось, щоб ця назва Life Camp, живий табір, відповідав якби цій програмі, та щоб вони відчули себе живими. Тому там дуже мало часу у них буде на гаджети. Ми їх не забираємо, бо в принципі немає сенсу забирати, бо і так цілий день там розписаний. Треба ми там встаємо, йдемо, снідаємо, і далі вже аж до вечора ціла програма по тих складових, які я вже розказував. От і загалом це дуже файно. Як завжди, в кінці всі плачуть, всі обнімаються, ніхто не хоче нікуди їхати. Хоч на перших днях всі такі їжаки, як дикобрази, які думають, що щось не так, щось тут мені не подобається, але в кінці, як завжди, вже коли ви вже всі познайомилися, здружилися, то вже дуже тяжко розлучатися. От і тому маємо ще таку динаміку цікаву, що дуже багато дітей у нас їде вже повторно. Є люди, є діти, які їздять вже 15-й раз. Це таких там можу нарахувати десь 5-6 осіб, які просто кожного року і на кожен табір їдуть. І окрім того, є ті діти, які їдуть вдруге, втретє, вчетверте, і їх, я би сказав, відсотків так 40, можливо 50, це доволі великий такий показник. І це показує те, що справді їм подобається, їм цікаво, вони хочуть далі таким способом розвиватися. От дуже цікавий момент, особливо в контексті війни, про це покликання, так розумію, табору, запросити осіб, дітей, які пережили якісь жахіття війни. Скажи, чи не було видно якихось напружень між дітьми Західної України і Східної України? Бо часом побутує така думка, що менталітет дуже різний, і це може відображатися в певних конфліктах, в певних напруженнях. Чи ти щось таке спостерігав? Ні, загалом таких випадків не було. Ми дуже переживали, як воно буде, особливо в контексті мови, тому що є діти, які все своє дитинство і життя, там 12 років чи 14 років, спілкувалися російською мовою, але ми так намагалися делікатно попросити, що практикуйте, не бійтеся, ніхто з вас тут сміятися не буде. Це важлива річ. От. І вони, їм навіть було якось, я пам'ятаю, я не раз там спілкувався з багатьма, так?
і навіть було, вони стараються говорити українською, трохи щось не виходить, і їм так навіть трошки, типу, соромно перейти на російську, типу, що вони не хочуть на російську, але не знають, як підібрати слова, і вживають якісь там російські слова, і видно, що так незручно, бо вони стараються українською поговорити, бо вони там приїхали на Західну Україну в контексті там цих учасників, нас, аніматорів, які все українською поговорять, вони хочуть також відповідно спілкуватися з нею. Тому якихось конфліктів я реально не пам'ятаю за всі ці табори, хоч були діти, які все-таки спілкувалися з російською, бо не могли нічого українською сказати. Але не було такого, що хтось там чи побився, там, я не знаю, чи мав якісь претензії один до одного. Всі якось з розумінням, особливо також наші діти з Заходу, якось, я думаю, з розумінням цілком ставилися до їхнього контексту. От. Але, кажу, загалом дуже позитивна динаміка, вони навпаки здружувалися, і тим більше ми їх ще ділимо таким чином в групки малі, тобто весь табір, там, скажімо, 100 учасників, вони поділені умовно на 10 груп. І в тих групах вони також є помішані, тобто там є і з Заходу діти, і зі Сходу діти, і тому вони мають досвід чути одне і інше. Я думаю, що це дуже прекрасний приклад, бо зараз особливо є важлива національна єдність, і очевидно, що табір виконує не тільки духовну місію, але також виконує патріотичну місію і об'єднавчу місію. Думаю, що цей досвід можуть перейняти інші структури, організації, які так само займаються людьми зі Сходу і Заходу, і щоб вчитися будувати мир, порозуміння, а не дискусії розвору. Тому що цей наратив, насправді, про те, що Схід і Захід дуже різні, він походить від наших ворогів, які намагаються такий спосіб розділити. Так що хотів тобі подякувати за це свідчення і за цю роботу, яка об'єднує людей також всередині країни. Це дуже прекрасно. А от як ці діти зі Сходу, ти сказав, що вони часто не мають цього досвіду релігійного життя, так? Як вони реагували на духовну програму, на літургії, на молитви, на якісь християнські навчання? Можливо, це для них було вперше в житті? Так, дуже по-різному. Є такі діти, які відверто себе позиціонували як атеїсти. Вони не вірять в Бога, не вірять в релігію і так далі. І вони про це відверто навіть говорили, не боялися. На групках особливо. Тобто вони діляться, кажуть, я не вірю в Бога і все. І є такі, які залишаються при своїй думці. Тобто їм, якось то все проходить там, я не знаю, боком, скажімо так. Хоча ніхто не знає, як воно насправді проходить. Те, що вони говорять, це одне, а те, що вони десь переживали, можливо, це зовсім інше. І як це кажуть, ми зерно сіємо, а далі воно вже там колись має проростати. От, тому є такі. Далі, наступна категорія, є такі реально, які теж кажуть, що я атеїст, але потім вони вже кажуть, я вже сумніваюся, я вже справді, може справді мені почати вірити, можливо, в цьому є сенс, можливо, в цьому є якесь, бо проблема основна в тим, що вони не розуміють, для чого це все. Ніхто їм не пояснює, навіщо ходити до церкви, навіщо молитися. А ми пояснюємо це в такий молодіжний спосіб, простий, звичайний, ділимося своїм життям, досвідом і показуємо, що християнство – це не просто виконання якихось певних там речей в житті, а це є дуже цікаве, насичене життя з Богом. Живе життя з Богом, творення стосунків з Богом. І в цьому контексті воно набирає навіть якогось челенджу, так? Що ти маєш створити стосунки з Богом. Вау, оце щось цікаве. А як я можу ці стосунки створити? А як я можу їх розвинути? Ух ти, то це вже щось цікавіше, та? А не просто ти маєш піти і зробити то. А я не хочу, а йди зроби. І все. Ясно, що тут тяжко буде щось говорити. От, тому в такому контексті багато дітей задумуються, вірять. І ті, які віруючі, вони також постійно дякують, збагачуються. Вони там, у нас є завжди анкетування в кінці табору, і всі пишуть одне, що ви досвідчили на цьому таборі. Це там практично відсотків 80 пишуть, духовно збагатився. Вони також розуміють, що щось із себе почерпнули. І також, що мені пригадується, з зимового табору була одна дівчинка, яка підійшла десь наприкінці табору. Я бачив, як вона, бо я коли веду навчання, чи на таборі, чи там на курсі РУАХ, чи ще десь, завжди мені трапляється в очі, скажімо, серед там аудиторії якихось там 5-7 людей, які я бачу, що так дуже, скажімо так, як це сказати, їдять все, що ти говориш, так, бо є такі, які десь там засинають, є, які говорять, є, які просто сидять, а є, які, типу, вони інколи трапляються мені в очі. І одна з них така була дівчинка, яка я бачив, що так дивиться такими очима і просто все... ковтала. І потім наприкінці табору сама до мене підходить
і каже, так взяли мене з руки, каже, я хочу вам подякувати. І такими щирими очима каже, ви змінили моє життя, просто змінили. Я вам так хочу подякувати, можна я вас обніму? І просто ми там обнялися і поговорили трішки з нею. І такі історії, ну це просто дуже вражає. Бо інколи ми не раз на аніматорській собі думаємо, ну як там, чи ми добре все робимо, чи ми достатньо там проводимо добре все, чи ми добре намагаємось донести те, що ми хочемо донести. Завжди це питання невідоме, типу, чи що покращити, як зробити краще. І от інколи так здається, ніби немає результату, ніби всі далі там щось говорять, таке, що мені нічого не подобається, але в кінці виходять ось такі речі. І це цікаво і дуже надихаюче. Добре, Олешко, не будемо більше пробуджувати заздрість в тих, хто по віку не може туди потрапити. Який там віковий ценз? Ми робимо від 11 до 16 років. Так, середній вік виходить 14 років. Так що всі, хто до 16 років мають нагоду ще цього літа потрапити на ці табори, розкажи дати і локації. Так, на жаль, там вже дуже мало місця, не знаю, чи вже навіть потраплять, але ми, можливо, ще відкриємо ще один заїзд в кінці серпня. Ми вже навіть говорили також про це. Але цей заїзд буде, два заїзди будуть в Брюховичах, це поблизу Львова, з 26 червня по 2 липня і з 3 липня по 9 липня, один за одним з перервою в один день. Лайфкемп називається, можна пошукати також в інтернеті і на каналі Viber канал «Спільнота благословення». Там є інформація про ці заходи. Ну також Facebook сторінка так, «Спільноти Facebook. Благословення», YouTube канал. Інформацію можна знайти. Добре, я думаю, щоб наші дорослі глядачі, вони дійсно можуть бути сповнені, я б не сказав заздростів, але може такого відчуття того, а що для нас є? Що є для дорослих цього літа? Розкажи також. Для дорослих ми також готуємо дві лідерські школи. Якщо в двох словах, лідерська школа це такий, скажімо так, виїзд на тиждень, де є можливість збагатитися духовно насамперед і також в якихось певних окремих там сферах. Бо концепт школи такий, що ми запрошуємо на цю школу людей, які є професіоналами, умовно, якихось там в певних сферах. Наприклад, хтось там предметно займається якимось служінням євангелізації, хтось служінням пророцтва, хтось займається молоддю, хтось сім'ями і так далі. То ми таких професіоналів, які займаються руками, запрошуємо, щоб вони ділилися своїм досвідом і навчали нас, щоб ми також могли щось переймати і розвивати в себе в середовищах, в себе там на парафіях чи в якихось там окремих групах. Тому цього року ми робимо, знову ж таки, незмінні локації. Перша школа – це буде в Яремче, дуже гарне мальовниче місце в Яремче, майже біля центру, і там є така дуже гарна річка. Тому це такий трошки відпочинковий заїзд, бо там також є можливість собі відпочивати в обід на десь так 3 годинки, 4 купатися на річці. І це буде нас дати з 14 по 20 липня. Це є Яремче, перша школа. І друга школа з 24 липня по 30 липня. Це є в Брюховичах, тут поблизу Львова. Тож, які будуть гості, які будуть загалом теми? В Яремче і в Брюховичах у нас буде загалом 5 таких основних тем і 5 напрямків. Перша тема в Яремче буде називається «Ex-Academy», яку буде проводити Гейн Фарлі, такий місіонер з Австрії, який буде говорити багато про спільноти, про те, як будувати спільноти, розвивати спільноти, як проходити кризові ситуації. В нього є великий досвід, їздить по багатьох країнах як місіонер і будує спільноти, і допомагає спільнотам зростати. Другий напрямок, якщо не помиляюсь, буде «Пророче служіння». Це буде проводити наші гості з Польщі, які також займаються не тільки пророцтвом, але також з молоддю працюють. Дуже хороший буде досвід, також можна буде багато почерпнути. Також буде з нами наш друг, отець Петро Мельничин, який є екзорцистом також, і який також має такий досвід молитися за зцілення. Тому він буде також говорити в контексті цьому про зцілення і звільнення. Ще один напрямок, четвертий, це буде про подружнє життя, про подружню єдність, буде говорити психолог Христина Ковальчук. Вона буде зі своїм чоловіком і буде також ділитися секретами, як будувати щасливу сім'ю, як проходити якісь кризи, якісь незрозумілі ситуації.
І останній напрямок – це буде також будуть навчання про здоровість загалом, про здоровість християнського життя, про управління цим всім. Адже, наприклад, ці теми, вони дуже делікатні, скажімо, там, пророцтво, та, чи там ще там є зцілення. Так? Якщо підійти до цих тем, скажімо, там інколи неграмотно, та, і не мати розуміння, як цим користуватися, і як це практикувати в духовному житті, то можуть бути навіть деякі проблеми. Тому також окремий тема блок навчань про те, як розумно до цього всього ставитись, розвивати і цим всім управляти. Та, тому ось такий буде у нас така програма. Це на перший заїзд. Другий заїзд у нас буде, як я казав, 24-30 липня, також 5 тем. Ключова тема – це буде серце батька. Це будуть проводити наші гості зі Словаччини, також місіонери. Серце батька, дуже коротко, це дуже класний, крутий курс, який заснували британці Вікі та Роберт де Гоксери. І цей курс, якщо в двох словах, то він має на меті показати і пережити батьківську Божу любов в своєму серці. І як досвід показує, я особисто теж проходив цей курс, як досвід показує і багато людей, вони свідчать про те, як вони по-іншому починають бачити Бога загалом. Як вони переживають Його близькість, Його любов. І ця любов, вона насправді міняє дуже багато чого в житті. Якщо ми трошки глибше про це подумаємо, трошки глибше постараємось це пережити, то дуже багато моментів наших життєвих, наших комплексів, зранень, переживань, вони можуть також в контексті Божої любові просто зцілитися і пропасти, умовно. Так? Тому що ця любов, вона є неймовірна Божа любов. От. І вони мають такий контекст такого курсу. Дуже цікавий, корисний, багато людей вже проходило у Львові, ми робили семінари. Тому це така ключова тема. Друга тема – це буде чоловік в Божому задумі. Це будуть проводити також наші гості з Польщі. Буде говорити про поставу чоловіка, про покликання чоловіка і про таке чоловіче служіння, яке можна, в принципі, розвивати. Третє – це буде служіння харизмами та євангелізація. Це наші друзі з Литви приїдуть і будуть розказувати про те, як ми можемо євангелізувати, також, зокрема, серед молоді та серед дорослих. Вони мають хороший такий теж місіонерський євангелізаційний досвід. Далі в нас буде четвертий напрямок – це залежність, співзалежність. Це буде воркшоп, де ми будемо розбиратися з різними залежностями та співзалежностями, які існують в нашому житті, та будемо розуміти, як, в принципі, з цим можна боротися, як з цього можна виходити, особливо в контексті також війни і в контексті не обов'язкової війни, але також якихось наших внутрішніх, сімейних залежностей, співзалежностей і так далі. І останній, п'ятий напрямок – це також цей сімейний, який буде як і в Яремче, так і тут в Брюховичах. Тобто, загалом, це дуже насичена програма. Мені здається, вона вдвічі більш насичена, ніж минулого року. 5 напрямків, дуже цікавих, дуже цікаві гості, всі практично з різних країн. Це дуже цікаво буде послухати, навчитися і перейняти досвід, поспілкуватися. Тому радо запрошуємо взяти участь. Так, дуже дякую тобі за таку цінну інформацію. Я думаю, що люди будуть мати з чого вибрати, то важливо. І що важливо є для дітей, так само є для дорослих. Нагадую, що інформацію можна знайти на Facebook-сторінці спільноти Благословень, YouTube-каналі спільноти Благословень, чи просто в Гуглі, якщо забити лідерські школи, думаю, що вас керує в правильному напрямку. Скажи, Олег, що так ще, де ти береш на завершення, де ти береш сили, ресурс, щоб це все організовувати? Це просто неймовірний, колосальний об'єм роботи, який треба зробити. Що є джерелом твого натхнення? Джерелом натхнення? Чесно кажучи, я щось ніколи про це не задумуюсь. Я одне з тих людей, які думають, є люди, які думають, о, де мені взяти сили, о, а чому я маю то робити, о, а чому я тут народився, о, а чому там, і купа-купа таких питань спостерігаю. Я якийсь з тих людей, що я розумію, що якщо я бачу якусь, скажімо, там, потребу, треба це робити, я це роблю. Дуже мало якось звертаюся до цього, а де мені взяти сили. Я просто розумію, що треба це зробити так просто, по-базовому, по-людському. І все ясно, що Господь допомагає, допомагає моя сім'я, воно дає натхнення, дає радість, дає любов. От. Але в контексті якихось таких практичних речей, я просто розумію, що то треба зробити і треба. Я розумію, що це є корисно, я бачу, що в цьому є сенс, в цьому є покликання моє, і я хочу це робити, хоч не завжди це йде легко, не завжди це йде, бо хтось думає, о, це його покликання, він це так от робить, це все так дуже легко, дуже просто, дуже як по маслу. Насправді це все також дуже деколи тяжко, не хочеться, є нехід,
світить, але розумієш, що це корисно, це треба, і тому робимо. Та й все. Олешко, дуже дякую тобі за те, що ти робиш, і дякую за те, що люди будуть мати можливість цього літа справді з духовною користю, з фізичною користю провести цей час. Нехай Бог тобі допомагає, скріплює тебе і дає тобі натхнення. Дякую. Дорогі друзі, я сподіваюся, що ви протягом цієї програми почули для себе корисну інформацію, як ви можете провести це літо, ви, ваші діти, для того, щоб укріпитися духовно, фізично і щоб зрости в цьому лідерському покликанні, яке має кожен з нас. Бо попереду в нас є відбудова нашої країни і нам потрібні ці ресурси, нам потрібно вчитися, щоб змінити нашу Україну на краще разом з Богом. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.